КВ-1. Якщо ви додивитесь відео до кінця, то дізнаєтесь. Історія КВ-1. Як виглядає КВ-1 на фото, відео. Цікаві факти про нього. Як німці називали КВ-1. Як долав КВ-1 цілу армію німців. Технічні характеристики, в чому особливість КВ-1. Що говорили німці про його бойове застосування. Отже, КВ-1 – важкий танк часів Великої Вітчизняної війни, виробництво якого було розпочато в 1939 році. Абревіатура КВ-1 означає Клим Ворошилов. Офіційна назва серійних радянських важких танків випуску 1939-1943 року, названих на честь героя громадянської війни, військового політичного діяча Ворошилова Климента Єфремовича. Ворошилов, також Клим Ворошилов, народився 23 січня 1981 року в нині названому Лисичиганськ, Луганська область, Україна, революціонер, радянський військовий державний партійний діяч, учасник громадянської війни, одних з перших маршалів Радянського Союзу 1935 року. Серійне виробництво було розгорнуто на Кіромському заводі в Ленінграді, однак починаючи з липня 1941 року почалася евакуація до Челябинська. Історія створення танка КВ-1 почалося в кінці 1938 року з постанови Комітету оборони СРСР, яке наказало конструкторському бюро Ленінградському Кіромського заводу зайнятися створінням важкого танка з протиснарядною бронею і потужним озброєнням. Кіровський завод не був єдиним підприємством, який працював над створенням важкого танка для Червоної армії. У тому ж Ленінграді аналогічне завдання отримав завод номер 185. Взагалі треба відзначити, що в той час ідея побудувати потужного танка з протиснарядним бронюванням літала в повітрі, і керівництво СРСР відмінно розуміло необхідність створення подобної машини. Всередині і в кінці 30-х років в моді були багатомасштабні танки. Вважалося, що встановити на танк багато веж можна серйозно підвищити його бойові міці. За такою схемою в СССР серійно випускався Т-28 і Т-35. Починаючи майбутні КВ, передбачалося зробити за багатобаштовою схемою і встановити три вежа. Цей танк на стадії креслень називався ЦМК. В цей же час група молодів фахівців, що працюють на Кіромському заводі, створила на базі ЦКМ важкий однобаштовий танк з дизельним двигуном. Танк вийшов дуже вдалим і в кінці 1939 року був прийнятий на озброєння єдиною державною системою попередження та ліквідації надзвичайних ситуацій. Нова машина отримала горде ім'я КВ. Початок війни КВ-1 був найпотужнішим і найзахищеним танком Червоної армії. Єдиним засобом, який міг ефективно пробувати його броню, було зенітне 88-мм знаряддя, яке ставилося на пряму наводку. Основне призначення важких танків – знищення укріплених точок, живої сили і броні противника. Аж до 1943 року КВ-1 успішно справлявся з цим завданням. Цікаві факти. У танкістів були серйозні нарікання з поводу ненадійної трансмісії, особливо у перевантажених танків військового часу. Модернізація ж КВ-1 не представлялася можливою. Посилення бронезахисту привело б до подальшого підвищення маси, що було б недопустимо. Однак модернізація танка під час війни проходили. Так, в серпні 1942 року було вирішено почати виробництво КВ-1С, С означає швидкісний. Основною метою було знизити масу машини, в тому числі за рахунок стоншення броні. Вона все одно залишилась непробиваємою для німецьких гармат. Але зате маса танка зменшилася до 42,5 тонни, а товщина і прохідність істотно зросли. Рішення про створення КВ-1С було виправданим. Проте з його випуску армія не отримала важкого танка, який відрізнявся від середніх за бойовою потужністю. КВ-1 був зовсім непростим у виробництві. Всього аж до 1942 року випущено 3236 КВ-1 характеристик. На початку на танк КВ-1 оснащувався двома спареними гарматами калібру 76,2 мм і 45 мм. Пізніше, після випробування, замість 45-мм гармати встановили кулемет ДТ-29. Під час війни з Фінляндією гармату 76,2 мм К-11 замінили на 76-мм гармату Ф-34. Осінь 1941 року К-1 був переозброєний гарматою ЗІС-5, тому що вона була більш надійною, на відміну від Ф-34. Гармата ЗІС-5 мала велику довжину ствола, це й послужило одною з причин до відмови. Корпус танка складався з катаної броні, товщина якої досягала 45 мм. Також танк мав кілька кулеметів – спарений, курсовий і кормовий. КВ-1 мав дизельний двигун, потужність 600 кінських сил. Маса танка становила 47,5 тонн. Радянський танк КВ-1 мав класичну схему компонування
Відділення управління знаходилось в передньому краї машини. За ним слідувало бойове відділення, потім моторний відсік і відділення трансмісія. Екіпаж танка КВ-1 складався з 5 чоловік: командир танка, механік-водій, навідник, заряджаючий і радист-кулеметник. До КВ-1 було кілька кличок. Одне з них німці називали його чудовиськом. Завдяки створенню танків КВ Радянський Союз став єдиною державою, що мала на 41-й рік масової кількості важкі танки з протиснарядним бронюванням. Німці називали КВ чудовиськом. Пошуки та експерименти головним недоліком танків другої половини 30-х років була слабка броня, що пробувалася вогнем протитанкових гармат і великокаліберні кулемети. КВ-1 відрізнялося від них. Він був створений в 1939 році під керівництвом Коціна. Танк мав 76-мм гармату і 3,762 кулемета. Перші КВ пройшли військове випробування в ході радянсько-фінської війни, яка стала першим конфліктом, де знайшли застосування важких танків з протискладним бронюванням. Тоді на фронті проходили випробування радянські важкі танки КВ і багатобаштові СМК і Т-100, що діяли на складі 20-ї танкової бригади. В танкових боях, які у фінській війні були рідким явищем, новітні машини участі не брали, то виявилися незаменимими при прориві укріплень противника. КВ-1 витримав попадання практично будь-яких снарядів проти танкових гармат. В той же час 76-мм снаряддя виявилося недостатньо потужним для боротьби з дотами противника. Тому вже в ході війни на базі КВ-1 почалася розробка зі збільшеною вежею і встановленою 152-мм гаубицею майбутній КВ-2. В той же час, з досвіду радянсько-фінської війни, було прийнято рішення відмовитися від створення важких багатобаштових танків, які впиралися дорогим і складним в управлінні. Вибір був остаточно зроблений на користь КВ. Не мав рівних на червень 1941 року КВ, міг вважатися одним з найсильніших танків в світі. Всього на початок червня 1941 року в частинах Червоної армії налічувалось 412 КВ. Так само була і інша назва – «Привид». Радянські танки КВ німці називали «примарою». Лякаючи чутки про невразливу бойову машину, Червона армія ходила спочатку війни. Машину вдавалося зупинити тільки після того, як перебили гусениці вогнем з висококаліберних гармат. На броні залишалося десятки м'ятин, але пробити її не вдавалося. Німці називали «примарою», по-перше, танк КВ гарантовано вражав всі німецькі броньовані об'єкти в досить великих дистанцій, і часом німецькі танки навіть не бачили його. Тому вони його називали примарою. Вони не бачили, звідки по них ведуть вогонь. По-друге, будь-який снаряд з протитанкової гармати ПАК-35 просто-напросто відлітав, зазначив військовий історик Василь Шишков. Бойове хрещення КВ пройшов під час радянсько-фінської війни. Машину кинули в найскладнішу ділянку фронту – лінію Маннергейма. Так називали комплекс укріплення між Фінською затокою і Ладозьким озером. Один КВ-1 проти німецьких танкових дивізій. У червні 1941 року 6 радянських бійців і танк КВ-1 дві доби стримував наступ дивізія генерала Франца Ландграфа біля литовського міста Расеняй. Знерухомлена бойова машина стояла біля дороги. Німці навіть вирішили, що танк кинули. Але коли колона техніки вермаху наблизилася, вежа танка раптово повернулася. Потужна гармата кількома точними вистрілами знищила вантажівки з пальним і бронетехніку супроводу. Німці, по суті, нічого не могли зробити. Танк, який перетворився на абсолютно невразливу вогневу точку, виносив буквально всі броні автомобілі противника. І тільки застосування військової хитрості німцям допомогло з цим танком впоратись, сказав військовий історик Василь Шишков. Німці кинули на екіпаж КВ всі наявні в цьому районі резерви. Ситуація збоку здавалася абсурдною. Нерухомлений танк проти цілої армії. В результаті бронетехніку оточили і розстріляли із зенітної установки. Для цих знарядь бронетехніка вразлива. У середині танка німці знайшли загиблий екіпаж. Німці буквально напряму наводку підтягнули важку 88-мм зенітку і 10-15 пострілів зробили по танку, 6 з яких стали фатальними. Решта або рикошетами виявилися, або не заподіяли танку ніяких проблем, сказав Василь Шишков. На жаль, велика частина КВ-1 була втрачена не через бойові причини, а поломки міста Черпального. Також раджу подивитися мої інші відео, наприклад, танк «Білий тигр. Міф чи реальність». Сподобалось відео? Поставте, будь ласка, ваш лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більш цікавого. Дякую!